Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30. Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 11:30, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія Коростень Медіа. Телефон якої 096 615 96 30. Сьогодні 13 квітня. Гостями нашої студії є заступник міського голови з питань діяльності приєднаних територій Володимир Корнійчук та заступник начальника управління економіки, начальник відділу розвитку територій Ірина Каменчук. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Отже, з ваших посад зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про приєднані села, а їх в нас аж 43. Про те, чим живуть люди на селі, про проблеми та здобутки, якщо вони дійсно, звісно, є. Володимире Олександровичу, і перше буде запитання до вас, бо ви сьогодні об'єднали навколо себе, можна так сказати, всі 43 села. А це не просто населені пункти, це люди, які очікують на зміни. На позитивні зміни, адже ну, ми всі знаємо і давно знаємо, що на селі дещо важче, чим у місті. Люди більше працюють, мають більше проблем. Не так легко достатися до медичних закладів, закриваються школи, немає дитячих садочків. Отже, давайте спробуємо взагально узагальнити, якими є наші села, ось якраз ці 43, чим вони живуть сьогодні, адже при об'єднавшись, ми сьогодні маємо і збільшені території, і збільшилась кількість населення в нашій міській територіальній громаді. Ось якщо говорити, якими є наші села? Ну, чесно сказати, наші села, які приєднались до Коростенського району, вони живуть життям своїм, як і жили раніше, але село міліє, молодь не затримується в селі, виїжджає до більших міст, територій, за кордон, тому що перше, що немає робочих місць. Це сама більша проблема, яка сьогодні є на селі, нема робочих місць. Друга проблема – то, що нема, закриваються школи. Школи закриваються не від того, що комусь там захотілося їх закрити. Просто немає молоді, не народжуються діти. І таким поступовими темпами з 90-х буквально років почалося зменшення населення на селі. Якби сказати, село – це є великою підтримкою міста, тому що від села все залежить, і продукти якісні, і молоко, і сир, сметана, яйце. Це все завжди надавало село. І ми сьогодні розуміємо, що ми йдемо до того, що треба звертати на село увагу, створювати робочі місця, організовувати мілкі фермерські господарства. Ну і коли в нас ми це зможемо, тоді потягнуться молодь, залишиться на селі, тоді ми змушені будемо створювати їм умови, відкривати дитячі садочки, відкривати школи, але на це треба певний час, і я думаю, до цього ми обов'язково прийдемо. Без села не може бути держави, тому що сьогодні якраз на селі є основна, вирощується основна продукція, яка забезпечує жителів міста. Взагалі, наскільки збільшилась наша територія, наскільки збільшилась наша громада? І якщо можна, якщо знаєте, це населення переважно якого віку? Бо ви говорите, молодь відійшла, десь поїхала, десь виїхала з села. Чи буде кому працювати в селі? Навіть ми потім будемо говорити і про підприємства, і про фермерські господарства. Сьогодні доєдналось до Коростенської міської громади 10 512 жителів. Переважно це десь, напевно, 65% – це старшого покоління. Тобто це батьки дітей, які дітей, сьогодні які живуть і в місті Коростені, у тому числі. Коростені, да. Я хочу запитати, з якими проблемами ми стикнулись, коли об'єднались? Чи спокійно йшов процес передачі майна? Які проблеми виникали, на які до цього не звертала не держава увага, неможливо, ну, навіть існування тих же коростенських райдержадміністрацій, інших, ну, не знали про проблеми, які є? Можливо, Ірина Олександрівна щось скаже з цього приводу, якщо знає. Дійсно, стикнулися з проблемою, що багато майна, яке було на балансі сільських рад, фактично на балансі перебувало, але не було документів на право власності на дане майно.
Тому в процесі передачі виникає дуже велике питання стосовно переоформлення права власності від сільської ради до Коростенської міської ради. На даний час цей процес практично завершений, передавальні акти підготовлені, підписані, затверджені рішенням сесії ради. Тепер починається основна робота вже до приведення до ладу і документацій, і самих об'єктів. Вони теж не завжди утримувалися в належному стані, тому що це в першу чергу залежало від спроможності сільської ради, де вони перебували на балансі. Ті сільські ради, які мали власні надходження, звісно, там і ремонти проводилися, і документація в них в порядку. Ну, і процес передачі там пройшов набагато легше, ніж в сільських радах, які були дотаційні. Зрозуміло. А хочу запитати, маємо 43 села, але маємо 12 старост. Взагалі, хто такі староста? Це той самий сільський голова, як колись? Які функції він виконує? Що може, яку допомогу, яку роботу виконує? І наскільки він, саме головне, є корисним для громади, яка живе саме в селі? Да, дійсно, рішенням сесії міської ради було призначено 12 старост. Це практично переважна більшість, це ті ж самі сільські голови, які працювали до цього часу. Поміж старостам також на селі працюють 12 діловодів, які займаються фактично документальною роботою. Дуже багато звертаються жителі до старост стосовно отримання певних довідок, актів, надання послуг жителям. Серед діловодів також більшість – це секретарі, які працювали в минулому скликанні теж в сільській раді, які знають досконало свою справу. Тому основних таких великих питань стосовно надання послуг населенню в нас не виникає. Повноваження дійсно змінилися. Не всі повноваження, ті, що мали сільські голови, залишилися у старост. Староста на даний час він є посадовою особою, він член виконкому, але, звісно, він не має тих повноважень, які мав сільський голова. Звичайно, згідно законодавства, міська рада, виконавчий комітет зробили, скажімо так, прийняли відповідні рішення, які максимально надали повноваження старостам, щоб населення не зверталося у міські відділи управління, щоб люди на селі мали змогу прийти до старости, отримати послуги, які їм необхідні. Зокрема, рішеннями виконкому сесії були затверджені такі повноваження, їм надали право видавати певний вид довідок, які можливо було надавати, скажімо так, старостам, в зв'язку з тим, що села приєдналися до міста обласного значення, теж змінено повноваження, і не всі можливо було надати повноваження. Зокрема, вони можуть надавати їм там довідки про склад сім'ї, про місце реєстрації, про проживання разом там, з померлим дуже багато звертаються, коли йде оформлення якихось допомог. Також надають довідки, надають акти обстеження житлово-побутових умов, та інші види довідок. Також рішенням виконавчого комітету надали повноваження для того, щоб полегшити, скажімо так, життя сільського населення, повноваження стосовно вчинення певних нотаріальних дій. Це не всі ті нотаріальні дії, які виконували сільські голови, але виходили з законодавства. Зокрема, вони мають право на даний час вживати заходів щодо охорони спадкового майна, запосвідчувати заповіти, крім секретних, видавати дублікати посвідчених ними документів, засвідчувати вірність копії. Також надали ще останнім рішенням, вносили зміни до даних повноважень і надали таке повноваження їм, яке надзвичайно важливе для сільського населення, тому що, так як сказав Володимир Олександрович, це люди більшість пенсійного віку, надали їм повноваження посвідчувати довіреності на одержання заробітної плати, стипендії та інших виплат. Це зв'язано насамперед з отриманням субсидій для того, щоб члени сім'ї, людина, яка вже похилого віку, мали можливість поїхати у банківські установи і забрати там певні види карточок, щоб не потрібно було вести людину в місто Коростень. Володимир Олександрович, ви сказали, що на сьогоднішній день ось ми бачимо, що дуже багато різноманітних допомог оформлюється. Чи знайшли співпрацю міські відділи управління саме ось з старостами, секретарами? Наскільки ось ця співпраця є сьогодні? Я знаю, що ви збирали дуже багато разів і проводили навчання. Взагалі легко співпрацювали? Я думаю, що ми війшли нормально в колектив міський. Проводили багато навчань, проводили нарад, знайомилися з відділами, управліннями. І на сьогоднішній день, скажімо, працює як часи, як на мою думку. Це дуже добре. Буваючи в наших селах, а ми разом з депутатами також їздили і знайомились з населеними пунктами, які приєдналися до Коростенської міської територіальної громади, ми дуже часто і від людей, і сьогодні від вас чули про те, що аби розвивалося село, потрібні підприємства. Взагалі, на сьогоднішній день,
З чим приєдналися села до міста Коростень? Які підприємства працюють? Які, можливо, там господарства працюють? Що ми сьогодні маємо? На території здійснюють 27 агропромислових підприємств, які переважно займаються рослинництвом, а саме вирощуванням кукурудзи, соняшника, ріпака, пшениці, сої. Але є в нас підприємства, які і займаються вирощуванням великої рогатої худоби. Є підприємства, які займаються вівчарством. Ну, це, скажімо, більш такі вже фермерські малі підприємства наші, скажімо, бивші виходці колгоспів, які зуміли зорганізувати себе і сьогодні тримають, скажуть, велику рогату худобу. Вона тільки в одному підприємстві постменива, керівник Мельниченко Віталій Петрович. На жаль, він єдиний, який на нашій території займається вирощуванням великої рогатої худоби і молоком. Я сьогодні, певно, буду декілька разів звертатись і говорити про те, і згадувати Баранівську територіальну громаду. На її території діє декілька кооперативів. І коли ми їздили разом із депутатами туди знайомитись з їх роботою, діяльності, кооперативи молочний, рибний, ягідний, кооперативи об'єднали там не родини, а цілі села. Взагалі, такий досвід може зацікавити ось нашу міську територіальну громаду? Чи можна буде... Чи багато, ну, фермерських господарств, ви сказали, в нас дуже мало. У нас більше холдинги працюють на території. Так. Чи можна зацікавити ось такими кооперативами наших? Ну, не думали ніколи над цим? Ми зараз будемо вивчати не тільки Баранівську і остальні громади. Можливо, десь нам вдасться залучити людей, які хочуть вирощувати і багаторічні насадження. Уже практично воно десь... Починається у нас, щоб вирощувати, закладати садки, там ось фруктові дерева, яблуні, груші, горіхи. Початок є цьому. Поки що про нього говорити багато нема про що, але є початок, і я думаю, на цьому є велика перспектива якраз багаторічних насаджень на Поліссі. Бо якраз вони там і говорять про те, що вирощують органічні продукти, вони дуже так активно залучають інвесторів, є велика співпраця, і сьогодні хочеться також, щоб... Якщо їм є чим поділитися, щоб ми мали можливість через деякий час також сказати, от в нашій Коростенській міській територіальній громаді теж є кооператив. До речі, водойм у нас вистачає, ягоди, теж можемо ягоди вирощувати, тож варто спробувати. Не знаю, хто буде відповідати, але спілкуючись знов-таки ж з нашими мешканцями приєднаних населених пунктів, ми неодноразово чули про погане транспортне сполучення. Не вистачає... Дороги погані, транспорт не ходить, перевізники не відправляють автобуси, і на сьогоднішній день для багатьох є проблемою дістатись в місто. Взагалі, якою є ситуація на сьогоднішній день і які є напрацювання? Чи зможемо ми вирішити дане питання? Я знаю, що там є деякі нюанси, ми вже неодноразово говорили, бо люди нам телефонують навіть під час прямих ефірів стосовно того, що в село не можна ані доїхати, ані виїхати з нього. На жаль, ця проблема сьогодні існує. Пробуємо її вирішити. Зараз настала пора, яка можна ремонтувати дороги. Проблема не тільки в транспорті, проблема в дорозі, в пасажиропотоці. Ми сьогодні маємо червону зону, де теж обмежений рух. Пасажирів їде до міста дуже мало. І перевізнику невигідно здійснювати маршрут, але не тільки з того, що немає пасажиропотоку. Якраз саме болюча тема – це дороги. У нас дуже багато доріг відсівних, які потребують капітального ремонту, і ми на це в цьому році з місцевого бюджету заклали на ремонт, капітальний ремонт відсівних доріг 1 мільйон гривень. Сьогодні йде... Інтенсивно йде профілювання доріг по селах. Сьогодні залучили автомагістраль, і сьогоднішнього дня грейдер пішов між селами, які вони обслуговують дороги між селами. Ну, я думаю, найкоротшим часом ми більш-менш налагодимо ситуацію. Також 2 мільйон 950 тисяч закладено на капітальний ремонт ямковий. Твердого покриття. Ну,
Ми все будемо старатися робити для того, щоб, тому що це люди, які мають і доїхати на роботу в місто. Багато. І не тільки в місто. Я знаю, що, наприклад, до Сарновичей УФАП медичний працівник їздить з Коростені щодня. Також повертається. І вже це робить вже більше, як 20 років. Тож, тут не тільки, що люди з села доїхали, а ще й туди потрібно доїхати, але про медичні заклади пізніше поговоримо. Я хочу нагадати нашим телеглядачам та нашим радіослухачам. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон гарячої лінії 096-615-96-30. Телефонуйте. Ми сьогодні говоримо про приєднані села, про проблеми, які є у людей на селі, і про перспективи, які, можливо, найближчим часом будуть реалізовані. Хочу запитати, Ірину Олександрівну, вас. Ваш відділ відповідає і має назву «Відділ розвитку територій». Коли формували собі ось плани на цей рік? Що закладали в першу чергу? От, на що спрямовуєте увагу? В першу чергу увага спрямовувалась на те, щоб все-таки налагодити роботу старост, щоб вони могли надавати дійсно там якісні послуги населенню. Також в процесі роботи будемо вивчати повністю всю територію. Відділ створений тільки з 1 січня. Будемо вивчати територію, будемо вивчати можливість залучення інвестицій на територію, саме на підприємства на територію, що доєдналася до міста Коростеня. Ну і в процесі роботи будемо вивчати інші питання. На даний час вивчаємо питання, там, що стосується і надр, і роботи агропромислових підприємств. У подальшій роботі будемо розкладати більш такі конкретні плани. Маємо телефонний дзвінок. Я хочу нагадати нашим радіослухачам, телеглядачам, називайте, будь ласка, своє прізвище, ім'я, з якого питання телефонуєте і де ви живете, щоб можна було надати відповідь. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Село Нівки, Прокопчук Марія Антонівна. Так от, коли вирішиться питання з питєвою водою у нас? Доброго дня, Ніна Антонівна. Слушне запитання. І насамперед, вибачаюсь, розумію, що ми до цього йдемо, можливо, повільно. Але на вашу територію заплановано на цей рік кошти 2 бюети. Так що ближайшим часом це питання в село Нивки. І в цілому не тільки Старосинський округ, Холосно і Нивки. В Холосно буде один бюет встановлений, а в Нивках більші проблеми, тому що ми ці проблеми не самі вирішуємо, де його встановити. Ми багато обговорюємо з населенням, старостами, з діловодами. І прийнято було рішення, що найбільша є проблема в Нивках. Значить, в Нивках буде 2 бюети, у Холосно – один. А взагалі по приєднаних територіях планується залучених коштів обласного бюджету 18 бюетів і 5 бюетів з коштів державного бюджету за підтримки Володимира Юрійовича Арешонкова. Так що це питання ближайшим часом, тендері оголошені, будемо виконувати. А за яким принципом обирали? Але ж минулі роки показали, що води не вистачає і в місті, не вистачає і в населених пунктах. Як обирали, де встановлювати саме бювети, де робити, ну, підводити воду? Всі населені пункти, всі 43 потребують води? Скажімо так, самі болючі беремо зараз, йдемо по самих таких, де є господарства, де велика рогата худоба, де потребує, скажімо, людині 100 і більше літрів води. Навколо цих господарств вивчаємо питання, розмовляємо, скажімо, з людьми, старостами, консультуємось. І будемо якраз встановлювати бювети поблизу господарств. Це для початку. Робота ця не буде припинятися, просто що на це треба все кошти. Угу. Дуже часто під час наших прямих ефірів дзвонять коростенці і просять освітлити вулиці в місті. А я, наскільки знаю, якщо їдеш там на Житомир, то ті населені пункти, які біля траси, вони освітлені, мають... Що ми можемо сказати про наші населені пункти, які дещо віддалені від дорог? Наскільки, ну, є там освітлення, нема, чи ми ще живемо, незрозуміло як? Ну, за пропозицією міського голови Володимира Васильовича Москаленка, на сьогоднішній день ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію реконструкції вуличного освітлення в селі Михайлівка. Це наш буде перший, скажімо, такий проєкт в селах, які приєдналися до Коростеня.
Я знаю, що у минулі роки були багато і міжнародних грантів, і програм, під час яких якраз і проводилось освітлення в деяких населених пунктах якраз на селі. Чи беруть наші населені пункти, зараз я не знаю, як воно буде відбуватися, раніше це були сільські ради, чи можуть надавати пропозиції, до прикладу, сільські ради, сільські громади для участі в якихось грантах? Я не знаю, як це відбувається ми зараз. Ми тримаємо руку на пульсі, і якщо така можливість буде, ми обов'язково будемо співпрацювати і своє співфінансування будемо надавати, щоб якраз ці кошти залучити в наші приєднані населені пункти. Ну, коли в Михайлівці буде світло, ми обов'язково туди поїдемо подивитись. Це точно. Сьогодні багато хто говорить про необхідність введення належного обліку земельних ділянок на території взагалі. До нас приєдналось багато земель. Чи всі ми знаємо, кому вони належать, як належать? Але давайте, може, спочатку відповімо на запитання, щоб людина не чекала. Потім я ще раз повернусь до цього запитання. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, з якого питання ви телефонуєте. Ми вас слухаємо. Так, говоріть. Володимир Васильович, доброго дня. Ви по поводу питання, там зараз от вирішуємо по селах, по освітленню. Є таке село Ростяжин. Нема ні одного фонаря зовсім. Ночі пройти і проїхати по селу неможливо. Як би це питання поставити на вирішення? Дуже дякую вам за запитання. В основному будемо, скажімо, такі більш великі населені пункти у нас вже є в плані освітлювати більш великі населені пункти, де плотність населення, Ростяжин, там населення, плотність не мала, хоч село невелике. Я думаю, поставимо це питання. Дякую за запитання. А чи можна залучати, до прикладу, якусь спонсорську допомогу? Може, поряд є якісь підприємства, які б згодились допомогти у вирішенні даних питань? Чи немає такої співпраці? Повірте, що співпраця в нас є, але ці питання коштують немалих коштів. І сьогодні спонсор, скажімо, виділити 300-500 тисяч, не кожен зможе так просто сьогодні виділити. Дійсно, що люди на співпрацю йдуть, працюємо, співпрацюємо. Так що питань у нас в цьому немає. На приєднаних територіях всі аграрії нормально співпрацюють. Зрозуміло, дякуємо. Є телефонний дзвінок, тільки я хочу починати говорити свої запитання. Є від мешканців наших приєднаних населених пунктів. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, з якого населеного пункту телефонуєте і що вас хвилює? Це вулиця Івана Казальовського, 4. Тарасюк Галина Михайловна, 20-та квартира. Дело в том, что у нас счетчик стоит в третьем подъезде. Сорванный замок. Мы раз просили, два, никто не помогает. Позвонили начальнице, пусть выйдут, что-то надо делать. Там уже и бомжи ночуют. Никто меры никакие не принимает. А дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Прошу пробачення, ще раз скажіть, лічильник який? Водяний, газовий, електролічильник? Я лічильник по газу, по отопленню. Тепловий. Тепловий лічильник, так? Так. Да. І там от, ключ у мене, тому що мені, як вроді старше, поставили маленько поки. Спускатися туди я, взагалі, я вже жінка, мені вже 80 років, я еле-еле спускаюся з Сергієм туди, щоб снять счетчик. И никому ничего не надо, ни ЖЭКу не надо, ни теплосети не надо. Там же я ж не буду стоять это караулить. Добре, дуже дякую за запитання. Обов'язково розберемося. Найближчим часом ми вас повідомимо. Дякую. Я хочу повернутися якраз до того, чи ви говорили, що передавати майно було дуже важко, мали багато запитань, мало відповідей на деякі запитання. Взагалі, як сьогодні проходить облік земельних ділянок? Чи знаємо ми, кому належить земля в тих населених пунктах, які приєдналися? Чи є така інформація? Чи, бо, можливо, потрібно когось шукати? Бо дуже часто навіть в нашій газеті я читаю про те, що проводиться вимірювання земельних ділянок, просять людей приїхати, щоб можна було з'ясувати, кому що належить.
Так, такий облік ведеться. В виконавчому комітеті є окреме управління, до повноважень якого входять саме земельні питання. У передавальних актах також було зазначено всіх орендарів, що орендують земельні ділянки, що саме що передавала в оренду сільська рада кожна. Тому такий облік, звісно, ведеться. Також налагоджується облік і паїв, які передані в оренду. Тобто робота проводиться, робота налагоджується, йде співпраця і з районом, з районною державною адміністрацією. Теж запити надсилаються стосовно земельних ділянок. Робота проводиться, землі будуть обліковуватися. Ну, да, вона на стадії зараз ще вивчення, не все ще, скажімо так, не всю інформацію володіє управління, але в процесі роботи все буде, скажімо так. Тобто це вдається з'ясувати? Вдається, да. Угу. Вдається з'ясувати. Дякую. Маємо знов телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, з якого питання телефонуєте. Не чекайте. Можна називати? Так, так. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я звертаюся до вас із таким проханням. Я живу по вулиці Заводська, 18. Поруч зі мною будинок давно стоїть порожній. Його майже вже розбирають. От. І там газові труби були, то вже... Деякі труби вже хотіли вкрасти там, де бомжі. Но я позвонила у газконтору, і газконтора приїхала і все там влаштувала. Відрізала і все заварила, все зробила так, як слід. Тепер уже за труби я не переживаю. Я переживаю за будинок, що за ним росте трава, уже вона мені по пояс та трава. І вона доходить до мого забору і до моєго сараю. І ходять мимо ходять, бо там дорожка є, туди на місто ходять. І кидають і спічки, кидають і папіроси, і не раз та трава горіла, і не раз я викликала пожарну частину, щоб її тушили, бо я не в змозі сама її унічтожити ту траву. Я живу одинока, і вже теж не молода, вже 78 років. Я з нею не справлюся, щоб мені її спалити. У мене прохання таке, так, ми слухаємо. Щоб комунальна ваша служба або переорала ту траву трактором, або якось її унічтожить, бо я за неї страдаю. Дякуємо за запитання. Не можу спокійно лягти спати вночі. Дякуємо. Дякую за запитання. Ми обов'язково направимо інспекцію з благоустрою. Вона обстежить дану ділянку. Можливо, вияснимо власника даного помешкання. Ну, ми постараємося вам допомогти. Я навіть ще пропоную звернутися до Ігоря Володимировича Єсіна. В них є територіальна служба, яка, можливо, допоможе хоча б на перший час скосити цю траву, щоб не заважала людині якраз... Є ще один телефонний дзвінок. Так, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Не чекайте, говоріть. Так, алло. Так, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Відійдіть, будь ласка, від телевізору або радіоприймача. Добре, зараз отойдемо. Свистить. Я проживаю покращено 8, квартира 1. Ми вже несколько раз просили і Вігровського, і Москаленка, і писали бумаги. Вот. І ніяк, ну, ответ то був там такой-сякой. Вот. Вот в районі поліклініки, стомат поліклініки, зробили туалет, прямо туалет. Вот. І писають, і какають, що тільки там не роблять. Весь мусор, весь збор. Все туди скидують, от рядом з Технолюксом. І що ви хочете, щоб ми зробили? Ну, треба щось робити, я ж не можу кожен раз вбирати. Добре, ми вас почули. Опять же, інспекція з благоустрою вийде.
обстежить дану ділянку. Дякую вам за таке запитання, тому що це в самому ділі центр міста. Ми маємо миттєво на це все реагувати. Дякуємо за запитання. Дане питання вже піднімалось в одній з наших самих перших передач, коли ми проводили гарячу лінію, стосовно того, що поряд є там бар навпроти будинку, і всі, хто п'ють пиво, йдуть до будинку, до того, що це протягом доби йде зранку і до вечора. Можливо, потрібно буде ще звернутися до правоохоронних органів, щоб вони проконтролювали дану ситуацію і вирішили питання. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, з якого питання телефонуєте. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Добрак Анатолій Васильович, місто Коростень. У мене невеличке прохання. Елементи живлення, лампочки сучасні, електричні. Куди їх можна викинути? Загальний смітник, якщо викинуть, то це злочин. А біля магазинів ніяких контейнерів немає, де їх продають. Хай би там поставили якісь контейнери для лампочок, для відпрацьованих елементів живлення. А то, я вважаю, це злочин, коли кидати в загальний смітник. Дякую за запитання. Дякую. Вперше у нас... Дуже дякую вам за запитання. Я зрозумів, що ваша пропозиція... Біля магазинів, які продають елементи живлення, щоб вони облаштували контейнерами і для збору цих елементів живлень. Правильно я вас зрозумів? Ну, можу одне сказати, що, до прикладу, в АТБ в нас є, куди скидати елементи живлення, це батарейки, які в нас є, а ось де лампочки утилізувати, я теж не знаю, до речі. Якось навіть не замислювалась над цим питанням. Потрібному, я хочу сказати нашим радіослухачам, нашим телеглядачам, що всі питання, які сьогодні не стосуються приєднаних територій або проблем, пов'язаних із селом, ми всі фіксуємо, будемо передавати профільним заступникам міського голови. І відповіді на ваші запитання ви отримаєте під час наших наступних прямих ефірів. Ми все фіксуємо, все записуємо, тож питання будуть озвучені. Є дзвінок. Так, ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Називайте своє ім'я, прізвище, говоріть, будь ласка, до якого питання телефонуєте. Так, Івана Катерівська, 4, квартира 20, Тарасів, Галіна Михайловна. Так, Галіна Івановна, ви вже нам дзвонили сьогодні, я так. Так, да, дзвонила, але у мене не соединили. Діло в тому, я як... Говоріть, Галіна Івановна, ми вас слухаємо. Дело в том, что как меня поставили как вроде старше по дому, у нас там газовый этот в третьем подъезде стоит счетчик по отоплению. Ми записали ваше запитання, ви нам зателефонували, ваше запитання було третє, ми його записали стосовно того, що потрібно обладнати вхідні двері там, де тепловий лічильник. Я правильно вас зрозуміла? Да, дело в том, что ЖЭК отказывается, теплотрасса отказывается. Звонили начальнику тепловой сети, намеры никакие не тоже нет. А там счетчик. Мы зрозуміли ваш... Бог его ликвидирует, там алкаши уже пьют, ночуют. И намеры, и никто не хочет ничего делать. Мы записали ваше запитание, мы поспілкуємось с теми, кто сможе его вирішити. Дякуємо. Хорошо. И обов'язково вас повідомимо. Володимир Олександрович, якщо вже повернутися до питань, які пов'язані з селом, ви розумієте, що під час прямого ефіру дзвонять всі мешканці УКО, які є проблеми. До ваших повноважень належить забезпечення роботи закладів медицини. Сьогодні, спілкуючись також з людьми, особливо з тими, хто, як ви говорите, це 60+, люди говорять, що без ФАПів, без якихось медичних закладів існування села просто неможливе. До міста вони не доїдуть, аби навіть прокапатись якихось 10 днів хоча б раз на рік. Взагалі, якою є доля наших ФАПів, якою є доля наших медичних установ, які працюють на селі? Скажемо, час іде так, що сьогодні бібліотеку більше звертають увагу, держава більш звертає, можливо, я так не дуже публічно тему не говорити, але я скажу, що сьогодні на бібліотеку більш звертає увагу держава, чим на ФАП. Міською радою не буде зачинений жодний фельдшерський пункт, який нам сьогодні передається. Жодний. Дійсно, можливо, пройде десь оптимізація, де ми перемістимо їх в старостинські офіси. Це ж якраз для зручності, тому що
фельдшер в основному сьогодні доїжджає до села, є місцеві, і це я їм дуже вдячний, що це є люди на місцях, і це якраз той порятунок, останнє те, що залишилось на селі в людей. На сьогоднішній день, я ще раз повторюю, іде прийом, передача ФАПів з району в місто. Все, що буде прийнято, ми будемо оптимізувати і, можливо, його десь переведемо до старост, до офісу старости, але якраз для покращення цих умов. Бо надання них... послуг, да. Ми будемо проводити оплату і фельдшеру за проїзд, відшкодовувати оплату, правильно сказати так. Так що... Вже вирішилось дане питання? І чи буде розглядатись на сесії, яка ось буде найближчим часом? Бо там була проблема, не відшкодовувалась від початку року. Ми це питання оговорили, і гроші, кошти на це є. Як тільки прийом-передача пройде, ми обов'язково це відшкодування будемо робити. Зрозуміло, дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Називайте себе. Говоріть, доброго дня. Доброго. Добре. Вибачте, що я не по вашій темі. Я хотіла попросити вас, щоб виступив ще за субсидію. Яка причина затримки субсидії? Єсіна, попросити, щоб він виступив по телебаченню і розказав, чого, яка причина затримки субсидії. Дякую. Дякую. Добре, дякуємо. Обов'язково передамо це ваше запитання. Так, а ми продовжуємо. Дуже часто, навіть не часто, весна – це час, коли завжди наводиться порядок везде. Це буде місто, будинок, оселя, квартира, неважно. На сьогоднішній день, відповідно до розпорядження міського голови, проводяться заходи з благоустрою і на територіях наших приєднаних населених пунктів. Дуже приємно, коли наші населені пункти дуже активно зараз і в соціальних мережах виставляють свої світлини, фотографії, що зроблено. Взагалі, як триває сам процес і чи багато потрібно для благоустрою зробити в селі? Ось які такі самі найбільш наболілі питання в нас? Бо зазвичай говорять так, потрібно прибрати кладовище, потрібно там викосити траву, там зрізати дерева. Були навіть такі запитання, ось ми їздили коли, говорили, ось електромережі, порізали дерева, все покидали, хто їх буде прибирати? Хто це має зробити? Чи в змозі комунальні підприємства міста задовольнити всі потреби саме приєднаних населених пунктів? Комунальні підприємства міста не в змозі на 100% виконати і задовольнити. Для цього ми сьогодні вводимо 12 посад робітників з обслуговування і благоустрою. Це якраз та людина, яка буде працювати на офісі старости. Буде, ми їм плануємо закупити 12 бензопил, 12 тримерів, бензокос, бензин, масло. І якраз ця людина буде займатися благоустроєм населених пунктів, тому що в кожному приєднаній території від 20 до 30 кілометрів вулиць. І сьогодні діловод і староста, і просто небайдужі жителі не в змозі самі його охватити це все. Дійсно, треба людина, щоб була проінструктована, фахова. І для цього ми сьогодні вводимо ці посади на цій же сесії, яка буде. Зрозуміло. Дякую. Так, маємо телефонний дзвінок, мені підказують. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Називайте себе, з якого питання телефонуєте. Вінника 1458. Приходько. Доброго дня, пане Миколе. Пропоную. Слідуючи. Для фермерів організувати встречну торговлю, збиратися нескольких фермерів, щоб без посередників в місті організувати торговлю продуктами. Колишній ярмарк. Раз. Второе. В нас був винзавод. Спрашивается, у магазине есть маленькие пасечки, 8 гривен 50 копеек сок фруктовый. Из килограмма яблок получается 700 грамм сока.
у пачки є. Пан Микола, ви пропонуєте відкрити наш вінзавод? Да. Почему могут ездить из Ровно, из Винницы скупать ягоды, например? Це якраз про те, що ми говорили, створювати кооперативи, можливо. Дякуємо. Да. Дякуємо за запитання. Кілограм яблук стоїть гривня. Из кілограма яблук 700 грам сока. 7 пачечек. Дякуємо так, за запитання. 59 гривень виручки з кілограма яблук. 59 раз підйом. Ми зрозуміли, дякуємо. Ви дуже у нас така активна людина. Ви нас постійно телефонуєте. Дякуємо вам. Дякую за запитання, що ви болієте за село, але на нашому кооперативному ринку, критому ринку, так називаємому, є облаштовані місця для продажу сільхозпродукції. Там, скажімо, людям, хто приїжджає з села, я не думаю, що там є проблема. Пан Микола взагалі говорить про те, щоб створювати, як колись були ярмарки. Пам'ятаєте, приїжджали дуже багато різних сільхозпідприємств, вивозили свою продукцію, вона була дійсно дешевша, чим в магазинах, і якраз він це і пропонує. Да, цілком погоджуюся. Але зараз в умовах карантину, на жаль, навіть запросити когось, аби торгувати на площі, ми не маємо права. Ви ж пам'ятаєте, під час святкування Дня міста, під час святкування свята Дерунів, в нас завжди дуже багато тих, хто приїздить, привозить свою продукцію. Це і сири, це і мед, це вина. Тож, люди возять, але для цього потрібно, щоб був дозвіл. Маємо ще одне запитання. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Так, говоріть, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго. Я жителька села Малозубощина, телефоную по такому питанню. У нас в селі немає фельдшера із 14 березня. І дуже багато дітей і пенсіонерів, і нам потребується робоча людина, щоб працювала у нас на селі фельдшером. Можна його якось вияснити? Дякуємо, Володимир Олександрович. Дякую за це запитання. І спілкувався з попереднім фельдшером, яка працювала, за сімейних обставин, дуже хороший фельдшер. За сімейних обставин вона вимушена була звільнитися. У нас вже напрацювання є по медичному працівнику. Як тільки, скажімо, ФАП перейде до нас, приймемо прийом передачі пройде, обов'язково у вас фельдшер буде, тому що це великий населений пункт, багато діток. І я ще раз повторююсь і наголошую на тому, що жоден ФАП, який приєднається, передасться до Коростенської міської громади, не буде закритий. Ірина Олександровна, у мене до вас запитання. Я вам дякую. Будемо сподіватися, що найближчим часом, бо я так розумію, це мама, у якої є дитина, і вона хвилюється, адже місяць – це вже багато, коли немає фельдшера і коли немає можливості звернутися до лікаря. Ірина Олександровна, ось якими питаннями до вас найчастіше звертаються старости або секретарі? Це питання пов'язані з передачею майна, чи це більше людські питання якісь? Ні, це більше робочі питання, що стосується оформлення там певних документів для громадян, які проживають на селі. У нас один період часу, поки ж вирішувалося питання стосовно виготовлення печаток для старост, стосовно надання повноважень, дуже багато було питань, коли зверталися саме за дорученнями громадяни, і староста не міг допомогти, але люди не хочуть все і відразу. Як тільки звернулися, відразу, щоб можна було отримати послугу. Також багато дуже питань є таке, що щоб отримати там певну довідку, потрібно написати заяву, звернутися з заявою та отримати довідку. Раніше довідки видавалися також з сільськими головами, але не завжди там громадяни писали заяву. Зараз ми цю роботу налагоджуємо. Десь є, скажімо так, певні моменти в роботі старост і з населенням. Люди хочуть отримувати всі ті послуги, які отримували і раніше у сільських радах. Я чого запитую? Як спілкуєтесь зі старостами і секретарями? Яким зв'язком? Яким телефонним? Зв'язком, да. Адже я чого запитую, бо дуже багато наших населених пунктів або наших віддалених сел мають поганий дуже телефонний дзвінок. В деяких населених пунктах, в тих же старостатах, у старости немає оргтехніки. Чи вже з'ясували, що вже все є? Оргтехніка є. Уже все є? Звичайно. Бо на початку говорили про те, що десь щось не вистачає сучасних комп'ютерів, немає інтернету.
Ну да, інтернет у нас не всі офіси старост мають інтернет. На даний час тільки 4 офіси старост, де немає доступу до інтернету. Де взагалі неможливо підключити інтернет, це у нас такі офіси, як Сарновичі та Дідковичі, там просто немає покриття. Є 2 офіси старости, це Малозубовщина, Стрімігород, де є можливість підключити інтернет, але це буде трошечки пізніше, скажімо так. Там є питання стосовно підключення і фінансування. Оргтехніка є, не було таких скарг, що не вистачає їм оргтехніки. Можливо, це пов'язано з тим, що підключається програма стосовно соціального захисту, і не вся оргтехніка, яка була в сільських радах, скажімо так, є потужною достатньо, щоб можна було використовувати дану програму. Це, можливо, буде з цим питання. А взагалі-то працювати, там, скажімо, друкувати довідки, необхідні всі для забезпечення надання послуг населенню, у них оргтехніки вистачає. Плюс не всі сільські ради ж, в нас доєдналося 18 сільських рад, а залишилося 12 старост. Є можливість передати від однієї сільської ради до іншої, скомпонувати так, щоб було зручно працювати і старості, і діловоду. Така можливість є. Я вам дуже дякую. Хочу запитати, Володимир Олександрович, ви, так як і ми, дуже часто їздите в село, навіть більше, ніж ми, бо ми ще тільки знайомимось, а ви, працюючи в Коростенській районній державній адміністрації, знали всі населені пункти. Що найбільше вас вражало, коли ви під'їжджаєте? Ось мене, до прикладу, особливо зараз, коли зійшов сніг, мене вражають оті купи сміття, які є за межами населеного пункту. Люди вивозять якраз ті, що живуть в селі. Все сміття, яке не потрібне дома, вони вивозять в лісопосадку, десь на край села, і там його залишають. Будучи в Баранівці, знов таки я чого повертаюся, ми дізналися, що там було запропоновано після об'єднання поставити контейнери для сміття і в сільських в селах. І там за наповненням вже приїжджала тоді комунальна техніка з міста і забирала це сміття. Взагалі, колись думали, як вирішувати це питання, щоб не накопичувати це сміття за селом? Адже, з року в рік кучі збільшуються цього сміття, і прибирати одноразово, якось виїхати і прибрати – це одне. Але на тому же місці з'явиться, за прикладом міста, знов та ж куча зі сміття. Думали, як будемо вирішувати вивезення сміття? Дійсно, це є великою проблемою. І, на жаль, що якраз проїжджаючи машини, повз сел в обочини викидається сміття. Не люди з села його вивозять. Але сьогодні ми робимо перший крок. В найбільших населених пунктах ми виділяємо 49 тисяч на закупку контейнерів. Спрямовуємо екологічний податок на закупівлю сміттєвоза, тому що є таке застереження, що міські сміттєвози не будуть справлятися, тому що територію охопить дуже велику треба. Я думаю, що поступово ми до цього і до самого маленького села дійдемо з контейнером. Тобто така пропозиція, бо мені сьогодні теж якось на думку спало, що як же будемо вирішувати. Ми зрозуміло, що там харчові продукти люди десь складують, вони перегнивають, використовують. А ось той же пластик, ті ж якісь побутові, які не можна утилізувати і спалити, до прикладу, їх же потрібно десь дівати. Скажу вам ще більше, 100 тисяч гривень закладено на прибирання стихійних сміттєзлавищ по приєднаних населених територіях. Так що КВГП буде якраз в цьому напрямку працювати за прибиранням стихійних сміттєзлавищ по приєднаних територіях. Дякую. А зараз буде останнє наше питання від наших радіослухачів та телеглядачів. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо, бо час нашої програми дуже швидко пролетів. Говоріть. Саковансаті 3. Перший етаж. Грушевського 64. Вхід у двір від райсполкома. Горби ями. Учора впав ліквідатор на ЧАЕС. Чуть не вбився. Побив ребра, побив коліна, все. Просимо привести в порядок нам оцю територію, що в'їзд від райсполкома у дворі. Дякуємо. Дуже дякую вам за запитання. Обов'язково спрямуємо наше КВГП, щоб відстежили цю територію, обслідували. Дякую. Володимир Олександрович, Ірина Олександрівна, маєте по декілька хвилинку, щоб звернутися і до мешканців міста Корсунь, до мешканців приєднаних наших населених пунктів, щоб якось підітожити сьогоднішню нашу розмову і сказати про те, що дійсно працюємо у напрямку розбудови, можливо, села, якщо це вдасться.
Ну, щоб не було ніяких спекуляцій стосовно бюветів, я хотів би довести до нашого населення, що в селі Холосному ми плануємо один бювет, в Нивках, як я вже говорив, два бювети, в селі Михайлівка два бювети, в селі Дідковичі один бювет, в селі Сарновичі один бювет, в селі Береставець один бювет, Каленське один бювет, Мединівка один бювет, Грозіно два бювети, Сингаї один бювет, Іскорость – один бювет, Домолоч – один бювет, Стримигород – один бювет, Майданівка – один, Мала Зубовщина, Зубовщина – один. Це кошти обласного бюджету за підтримки обласних депутатів. Коли ми вже зробимо ці бювети, ми тоді більше розкажемо, хто залучав ці кошти, хто турбувався про населення з обласних депутатів. Але, як я говорив, за кошти державного бюджету за підтримки Володимира Юрійовича Арешонкова бювет буде в Стримигороді, Мала Зубовщина, Новаки, Хатинівка, Михайлівка. Дякую. Ірина Олександрівна, чи можуть до вас звертатися в будь-який час? Звісно, до нас звертаються і постійно звертаються жителі, які приходять до виконавчого комітету Коростенської міської ради. Можливо, ще на етапі, скажімо так, переформування від роботи сільських рад до роботи старост не все вдається, але ми в робочому порядку вирішуємо, скажімо так, по мірі можливості всі питання, з якими звертаються до нас громадяни, жителі наших сіл, що доєдналися до міської громади. Я хочу подякувати вам, Володимире Олександровичу, вам, Ірина Олександрівна, за участь в нашій програмі. Я хочу подякувати вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, що ви були разом з нами цього вівторка. До зустрічі наступного вівторка об 11:30 в нашій програмі «Гаряча лінія» Коростень Медіа. До побачення. До побачення. До побачення. Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30.